Зближення та подолання бар'єрів між поліцейським та пересічним громадянином – це першочергове завдання кожного правоохоронця в будь-якій країні світу, і саме цього намагались навчитись і патрульні поліцейські Ужгорода та Мукачева, відвідуючи спеціальні тренінги, лекторами на яких стали їх колеги з Німеччини та Канади. За останні місяці, які ми провели в Україні в якості консультантів, ми побачили великий рівень відповідальності працівників поліції, а також професіоналізм. Фактично, за цей час занадто відвертих слабких місць у нещодавно створеній патрульній поліції ми не побачили. Упродовж двох днів іноземні гості мали нагоду під час тренінгів поспілкуватися із патрульними, зокрема керівним складом управління. Саме вони в майбутньому мають донести до своїх підлеглих всю корисну інформацію, яку дізнались від іноземних колег. Звичайно, це усе буде зроблено у спосіб передачі інформації, оскільки перше, що стосується наповнення тренінгу, це є, як вже казали наші тренери, зближення і подолання бар'єрів. Так? Тому що люди, які працюють на лінії, вони безпосередньо постійно комунікують, вони є посередниками між скажімо так, формою, так, і пересічними громадянами. А корисного таки було багато, розповідають самі поліцейські. Для багатьох із них це перша зустріч з іноземними поліцейськими, під час якої закарпатські патрульні мали нагоду дізнатися, як працює поліція в розвинутих країнах світу, а саме Німеччині та Канаді, де довіра громадськості до поліції – одна із найвищих. Що ми взяли для себе від даного тренінгу? Про те, що нам зайвий раз нагадали, ми, в принципі, обізнані в цьому питанні, стараємося більше досконалюватися, але, як говорив представник поліції Канади, Торонто, він сказав, що поліція завжди повинна бути відкритою, іти на контакт. В підсумку кожному патрульному було вручено відповідний сертифікат про закінчення лекційного курсу. Тренінги подібного роду також проходили і в інших містах України. Зі слів керівництва управління, на Закарпатті вони не стануть останніми. В майбутньому передбачаються систематичні зустрічі з іноземними колегами для обміну досвідом та покращення якості роботи поліції.